На Смілянщині правоохоронці виявили насадження конопель. Земельна ділянка належить 47-річному чоловіку, якого затримали у процесуальному порядку. Слідчі відкрили кримінальне провадження. У селі Будки на своєму городі чоловік вирощував майже 1000 наркомісних рослин. Господар дбайливо доглядав за коноплями, полов їх та поливав. Загалом на присадибній ділянці під час санкціонованого обшуку смілянські поліцейські виявили понад 935 рослин. Дані речові докази вилучні, частина їх скеровано для проведення експертного дослідження, повідомляє поліція Черкаської області. Дії чоловіка кваліфіковані слідчими за частиною 2 статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Його затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 КПК України. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідство триває.